У Ялті збереглася родзинка архітектури, якій цього вересня виповнилося 100 років – готель «Віла Єлена». 1912-го це була найвища і найрозкішніша будівля на місцевому узбережжі. Заказчиком був багатий саратовський купець Тихомиров. Название здание получило в честь дочери купца, красавицы Елены. В этих квартирах было три крана. Один кран – это горячая вода, другой – холодная, и третий кран – это морская вода. За радянських часів тут був санаторій, потім курортна поліклініка. 1997-го будівлю закрили, бо була в аварійному стані. Реконструкція тривала 10 років і повністю відтворила історичний вигляд вілли. Уровень реставрації я би оцінив на найвисокий бал. Здание є пам'ятником архітектури. Цього року готель відкрив нову будівлю на 32 номери. На ювілей увесь персонал сфотографувався на її ганку. Кажуть, така традиція існувала на віллі Єлена ще 100 років тому. Ми знайшли в архіві історичну фотографію. Саме душевне на цій фотографії було люди, персонал. Уже на 200 лет наши потомки будут смотреть на эту фотографию и думать о тех людях, которые создавали это сегодня.